Ти заснував компанію LobbyX. Бачив можливість, типу, і запит, типу, і вчасно його реалізував. Можна сказати, що за тобою взагалі йдуть люди, тому що ти справді віриш у те, що робиш. Ну, яку просвітницьку місію несе TEDx? Це може перевернути дійсно життя людини. Ідеї і гроші, як ти тримаєш баланс? Іду на ризик. Йоу, бро, камон! Бам, бря! Привіт! З вами освітнє шоу «Довчилися». Сюди ми запрошуємо видатних українців та українок та запитуємо у них, як же вони довчилися, щоб стати тим, ким вони є. І сьогодні у нас в гостях Владислав Грезія. Привіт! Засновник платформи з працевлаштування LobbyX, ліцензіат TEDx Київ, засновник нетворкінгів «Змінотворці», а також ми друзі в Інстаграмі, навіть дуже близькі, він бачить все те, що є в зеленому кружечку у мене там, тож я йому не дуже заздрю, але ж ми дізнаємося, як він цього всього досяг, особливо останнього. Привіт. Привіт, друже. Да, слухай, так. Формально не будемо говорити. Да. Привіт, Ілюш. Йоу, бра, камон. Бам, бря. Окей. Мені часом соромно за його зелені сторіс. Мені ні. Окей. Значить, ти дуже різностороння людина. У тебе спереду, багато по боках і ззаді є. Да, і ззаді є трішки. Розкажи, будь ласка, ким ти себе взагалі вважаєш? От запитують, ким ти працюєш, Владиславе? Що ти кажеш? Позиціоную там або там саме ідентифікую українцем, окей, ну, коротше, давай без пафосу, да, без цих гучних. Я називаю себе підприємцем. Останній час дуже ідентифікую себе в цьому ключі. Раніше міг би там сказати там громадський діяч, хоча це так якось звучить пафосно. Просто небайдужий громадянин, який багато вкладав своїх зусиль і часу в громадську діяльність. В принципі, продовжує, але не настільки це багато часу займає, як раніше. Підприємець. Тобто ти підприємець з позицією громадською? Не просто з позицією, просто можна мати позицію і висловлювати. Да, а я там час від часу, раніше дуже багато, зараз, коли прям супер потрібно і бачу, що ніхто більш цього не робить, то береш участь активно. Так. Окей, добре. І я в одному з інтерв'ю читав, що ти із Луганської області. Саме так. Так, із міста Красний Луч, який зараз Хрустальний. Так, да, це дуже веселе, як це, перейменування через декомунізацію. Так, Красний Луч, Луганська область, шахтарське маленьке містечко, окуповане Російською Федерацією, на жаль. От. Ти казав про те, що відповідно там змалечку бачив там певну несправедливість. Тобто, це якраз це місто, в якому ти ріс, послугувало певною мотивацією від, щоб захотіти займатися громадською діяльністю, бути небайдужим. Звідки з'явилася мотивація взагалі? Ну, от якраз коли питають, звідки з'явилася мотивація, я вже там саморефлексуючи знаходив відповідь, що можливо десь там ти заклалися, бо дійсно бачив соціальну несправедливість шалену. Там, ну, дитиною спостерігав, як люди там фактично йшли зранку на роботу, щоб заробити гроші, на які вони куплять їжу, якою нагодують ввечері своїх дітей. Ну, типа, так собі, да? Планування на один день. І не факт, що, наприклад, щось зроблять, бо там конкретно ця сусідка наша була, вона торгувала на ринку. І подібного там дуже багато було. І там, ти як дитина бачиш людей, напевно, десь, можливо, більш такий проникливий погляд маєш. І розумієш, що це хороші люди, які не заслуговують на таку долю. І в тебе там, можливо, десь виховується якесь внутрішнє відчуття несправедливості, що щось іде не так. Якщо вони такі хороші люди, добрі, допустимо, там, відгукуються і ще й працюють, а в них немає можливості існувати. Там. І у тебе заклалося, що ти хочеш все змінити? Ну, я, коли мене питають, я, типу, там, знаходжу відповіді, звідки це мало взятися. Бо воно, типу, от прям все життя зі мною. Це от, знаєш, критичне несприйняття, вірше, критичне відчуття справедливості і несприйняття несправедливості. Я, ну, починаю шукати, звідки воно могло взятися. І воно, скоріше, і мені здається, що звідти. Бо сказати, щоб мене прям якось там, ну, виховували відповідно там в якомусь такому патріотичному або ключі там якоїсь громадської відповідальності, ну, не сказав би. Ну, і слухай, у таких депресивних регіонах, так скажімо, невеличких містечках, ну, невеличка кількість людей отримує справжню там мотивацію і амбіції, наприклад, там вступити в університет в Київ і тому подібне. Як ти обрав саме Києво-Могилянську академію? Ну, ось ти вчився в школі, напевно, що гарно вчився. Так.
Школа була гарна? Це була, напевно, найсильніша школа на Виноградарі в Києві. Ну, я закінчував вже в Києві школу. А, ти закінчував в Києві? Так, я переїхав ще в 5 клас, пішов у Київ. А, з батьками ви переїхали? Так, так, так. І у мене там насправді дуже цікава історія. А ну, давай. Але, по-перше, коли ти сказав про невеликий відсоток з Луганщини людей, які там якусь таку амбіцію для себе мають, цікавий факт, не знаю, можливо, я на це звернув тільки увагу, але в громадському секторі певні лідерські позиції там, в громадських організаціях або там, там активізму десь, там лідерство якесь, дійсно мають люди з Луганщини. Ну, я тобі розкажу невеличку історію про це. Із Донецької області теж. У мене батько якраз із Луганську. І він навчався на радіофізичному факультеті в Шевченка, там саме, де і я навчався. І колись, коли я вступив на радіофізичний факультет, я дуже гарно склав ЗНО, такий розумний, всі діла. Завжди був там перший у класі, і я вважав, що так і буде надалі. Я вступаю на радіофізичний факультет, у нас там було мігрування по групам, по відсотковому балу твоєму, як, наскільки ти крутий, потім перетасовка кожний семестр. І я потрапив в першу групу, найсильнішу. І почав наздоганяти всіх, тому що там були люди із УФМЛ, зі сильних дуже, це сильний ліцей при Шевченка і тому подібне. Я був із більш слабкого. І коли я наздогнав десь людей 5, вони стабільно були переді мною, і я нічого не міг зробити. Взагалі, я навчався вже днями і ночами, я намагався що завгодно зробити. Я приходжу до батька і кажу, слухай, я не можу наздогнати 5 людей. І він каже, вони із Києва? Я кажу, ні. І він каже, ніколи не наздожена. Ну, це, типа, класика. Так, да, каже, тобто є додаткова мотивація, яку тобі просто неможливо вже отримати. Ну, це можна... Цікава, ну, така цікава думка. Це можна порівняти, як у нас на TEDx є спікер Геннадій Махненко. Це ж якраз ти виступав тоді разом з ним на івенті. І він розповідав історію про всиновлених своїх дітей. Це, типу, пастор і капелан, який приїхав в кругосвітню подорож, щоб популяризовувати всиновлення. І він розповідав історії його всиновлених дітей, як він забирав там з трущоб, там з підворотень, з каналізації, які там були наркоманами. Люди ставали чемпіонами світу, типу, з там різних спортивних дисциплін. Це, да, про умови, коли вони максимально скрутні, депресивні, і людина хапається за будь-який шанс, щоб втілити його на максимум. Це так. Правда. Ну, є така мотивація, напевно. Окей. І далі ти навчаєшся в Києві, і потім обираєш Києво-Могилянську академію. Чому? Який факультет? Розкажи про це. Ну, свідомість на той момент і, в принципі, загальний консенсус в нашому там класі. У нас був найкращий, найсильніший клас 11А. Олімпіадники там, коротше. У нас також 11А був найкращий. А, це ми в одному. В одному вчились. Да, ну, давай. Да, в нас був консенсус, що, типу, ну, тоді ще часи Табачника, міністра освіти, що вища освіта тотально корумпована, без хабаря, типу, поступити Unreal, там, на конкретні, вообще, в конкретні університети, ну, типу. І в нас був викладач, вже покійний, дуже крутий історик Бас Михайло Семенович, він в Києві доволі відомий, навіть отримував там відповідні відзнаки. Він був моїм патроном і ще групи хлопців там, дівчат, не таких, ну, кого він бачав найперспективнішими. Він там нас додатково вкладав в якісь знання, там на олімпіади відправляв і так далі. І він нам, ну, типу, не знаю, не нав'язав, але він нам сказав, що єдиний університет, який не має корупції при вступі, взагалі не має корупції всередині університету, це Могилянка. Типу, хочете поступити без грошей, а в мене, ну, типу, родина зовсім, типу, не багата. Ну, типу, після батько був шахтарем, мама медсестрою. Після переїзду в Київ батько в метро БУД пішов працювати. До речі, перше моє працевлаштування, можу про це потім розказати. Вау. Да, ну і типу, так це було. І а вже ж, ну, типу, шлях був без корупції вступати. Плюс додатково там, знаєш, вже був. Ми там почали придивлятися до Могилянки, зрозуміло, о, там Болонська система, ніде не було Болонської системи. Такі круто там. Типа, сходили там на день відкритих дверей, подивилися, наскільки виглядають круто корпуси, там бібліотека, цей весь дух, плюс там ця от націоналістична, патріотична складова. Зараз ми про це поговоримо, так не лізь поперед батька. Ну, коротше, це був по-любому той варіант, який хотілося. І я поступав в підсумку в Могилянку, в НАУ, на міжнародний факультет, і в КНЕО, теж на міжнародну економіку. А Шевченка не розглядав, тому що вважав, що корумповано.
Ну, дивися, я не пам'ятаю, типу, чи... Який напрямок, скажи так. Економіка. Да. Скрізь. Економіка. Міжнародна економіка була і в НАУ, і в КНЕУ. Я пройшов і там на бюджет. Малянко на бюджет не пройшов. Угу. Але перейшов через один рік. Може, про це теж розказати? Да, я знаю, що ти був вільним слухачем. Так, окей, боровся за конкурс. Ми зараз розповімо, що це таке взагалі. Окей, і ти вступаєш таки у Могилянку. Відповідно, у тебе був певний принцип, за яким ти вступаєш, щоб це не було там корупційної складової. Оце от був перший поштовх, оцей аргумент. А потім вона просто реально сподобалась дуже сильно. А чому саме економіка? До речі, я ще ходив типу, рік ще на підготовчі курси, там вони суперспецифічні, бо на той Могилянку? Момент. Да, бо в Могилянці на той момент якраз почалася реформа НЗЯВО, типу ЗНОшна. І тоді Могилянка і до цього приймала лише по оригінальних аутентичних тестах Могилянської. Там було 12 дисциплін. Наприклад, одна з них була. У твій час ще не було ЗНО. Якраз от мій час був перший рік, коли і те, типу, рахував. Тестовий, так. А після в мене тільки ЗНО. Це восьмий рік був? Да. Угу, окей. І була дисципліна на вступ історики Могилянської академії. 12 балів з неї можна було отримати, 12 питань. Да, і спочатку це от корпоційна складова, а потім просто закохався в Могилянку, я ходив на курси, і, коротше, ну реально вона виглядала мені супер крутою. Чому не Шева? Ну, не пам'ятаю точно, чому не Шевченка. Напевно, тому що, ну, один з аргументів таких перших, що да, була тотальна думка, що там все тільки по хабрях. Да, я навіть коли навчався на радіофізичному факультеті в університеті Шевченка, де взагалі не знають про існування хабарів, взагалі. Ну, ми не можемо, ну, типу, якщо ти йдеш туди навчатися, то ти хочеш, щоб тобі платили гроші. Ну, серйозно, я безкоштовно би там не навчався. Тобто, я отримував стипендію і розумів, що мені хоча б платять за це. І так от, що цікаво, так я казав, що я з університету Шевченка, і мене там питали, о, там же скрізь корупція, а я взагалі не розумів, як це працює. І дуже цікаво. Там від факультету до факультету. Ну окей, на економічному можливо, що так справді. Ну і малва ходіла. Да. Ну, да. Економіка, тому що загальна дисципліна, і коли ти там дивишся на світ і десь там ще не точно розумієш, чим би ти хотів займатися, економіка – базова річ, яка була дає така, розуміння, ну, типу, таких основ того, як влаштовано світ, да, тому що ми все-таки в капіталістичному світі живемо. Ну, так, вже так. Вже так. Вже так. Вже так. В неплановому, капіталістичному, сподіваюся, вільному світі. І на попередньому якраз випуску шоу, подивіться його обов'язково. А тут згори буде. Так. Да, ми якраз казали про те, що економіка протягом 10-15 років одна з найпопулярніших дисциплін. У цьому році 24% абітурієнтів подалися на економічні спеціальності. А юристи? Ну ось економіка така 24%, я не знаю. Юристи на другому місці, напевно. Напевно. Ну, завжди, типу, так було. Економіка, да, напевно, що так. Тобто це популярна історія, і бачу, що тебе також було тоді розуміння, що це якась світоглядна річ, на неї можна піти. Тобто не було у тебе такого, що ти точно хотів стати економістом, ти скоріш пішов, тому що розумів, що це нормальна освіта, типу. Базова. При тому базова. В мене, типу, було вибір з трьох кафедр: фінанси і кредит, економічна теорія і маркетинг. І що ти обрав? Економічна теорія. Щоб ти будеш більш широко так подивитися на всі речі. Окей, і ти стаєш вільним слухачем Києво-Могилянського. Іду на ризик. Це що? Вільний слухач. Це, типу, форма, яка не дає статусу студента, відповідно, не звільняє від служби в армії. Ага, окей. Да, і ти ходиш як студент і, звичайно, відвідуєш пари, все якби, не можуть не знати, що ти вільний слухач. Все аналогічно. Тільки ти платиш за це, по-моєму, 40% від вартості контракту, тобто значно дешевше. А мені це було дуже принципово. А відрізняється від контракту тільки тим, що ти можеш потрапити в армію? Які різниці? Ось я не вступив на бюджет, я там молода людина, і що мені обрати? Яка різниця? Ну, принципова різниця – платиш 40% від вартості контракту. Тобто менше. Це плюс. Набагато, так. Да. Це, ну, це типу великий плюс. Окей. По-друге, на той момент, коли я поступав, тільки це форма навчання давала можливість перейти на бюджет. Тобто з контракту на бюджет не переводили. Так, а в чому мінуси? Тобто вільний слухач скрізь? А, ну да, типу, мінус тільки в тому, що виходить, якщо ти закінчиш вільним слухачем, а не переходиш на стаціонар, тобі не дають диплом. А, окей. Зрозуміло. І далі потрібно дуже гарно навчатися. Да, щоб перейти на бюджет. І у тебе так і вийшло. Ну, давай поговоримо вже нарешті про твій фен, зробимо рекламу Києво-Могилянській академії чи антирекламу, не знаю. Розкажи, будь ласка,
там по пунктах, чим тобі допомогла Могилянка, що ти вважаєш там гарно, що не дуже і тому подібне. Давай роздекомпозуємо Могилянку. Ну, типу, плюси. Фреймворк, да, того, як все організовано, тобто болонська система, коли є свобода вибору дисциплін, які ти хочеш чути і слухати і навчатися. Можливість міксувати своє навчання в різних групах, тобто це не стала група, а така соціалізація більш широка. Потужне соціальне життя внутрішнє, студентське життя, є купа студентських організацій, ці от політичні аспекти, купа внутрішніх івентів, є активне життя студентське в освітній площині поза університетом, в якому Могилянка бере участь. Там революції так само, Могилянка була на передніх рядах всіх, всіх революцій в Україні. Потужне ком'юніті випускників. Асоціація випускників, яка дійсно працює, втілює круті проекти, дає круті інструменти. Солідарність цієї спільноти потім, вже після випуску, і взаємопідтримка, взаємодія, взаємодопомога. З мінусів, ну, якась тривала стагнація, відсутність розвитку стосовно саме програмно-контентної складової освітніх програм. Але, до речі, ми от мали зустріч з одним з членів правління асоціації на днях. І попередньо вже навіть напрацювали, як ми можемо швидко це покращити. Круто, тоді ми будемо завдячувати тобі в тому числі. Сергію Мироновичу і всім, хто буде над цим працювати. Супер, супер, дякую. Тепер про працевлаштування, про те, як там цінується і що саме цінується серед сучасних людей, які шукають роботу, і відповідно серед тих, хто їм її надає. Ти заснував компанію LobbyX. Розкажи, будь ласка, що це таке? LobbyX – платформа з працевлаштування, рекрутного агенція. Два в одному. Такий унікальний формат. Тобто, і окрема унікальність в тому, що це соціальне підприємство. І започатковувався цей проект мною в першу чергу з метою соціальною якраз. Місія LobbyX звучить «Працевлаштовуємо задля прогресу України». Після Революції Гідності я побачив величезну проблему, відсутність рішення щодо забезпечення реформ і змін таких необхідних, коли відкрилось вікно можливостей після революції. З кадрової точки зору. З кадрової точки зору, да. Бо всі стратегії, візії майбутнього нічого не врятують без людей, які це беруть і роблять. Ну і вочевидь, типу, люди – це ключовий елемент, ключовий фактор і як в організаціях, так і в державних структурах, так і в бізнесі будь-де. Ну от. І ви створили сторінку у Фейсбуці? Це я сам зробив, да. Тоді, типу, Фейсбук просто, ну, шалено розвивався, бо всі такі стали громадсько-політично активні, і це був крутий... Ну, і ВКонтактик закривали. Ну, і да, і ВКонтакти забанами закрили, слава Богу. І це став, ну, таким основним майданчиком дискусії. Ну, і, ну, це на той момент була дуже зручна екосистема, ну, і до сих пір вона є, де ти можеш, умовно кажучи, там, повісти оголошення, хтось може порекомендувати когось на роботу, просто тегнучи в коментарі цю людину, да? Або там репостнути, скинути і так далі, і так далі. Це все, типу, дуже добре працювало, вже було готове рішення. На той момент ніхто не робив подібних речей. Я, типу, спостерігав, як там... Це 15-й рік. Да, як умовні підприємці, типу, постять вакансії, власники компанії постять, що вони шукають когось у себе на своїх сторінках, або там, типу, сторінка компанії на своїй сторінці офіційній свого бренду постять. Наприклад, якщо ти шукаєш роботу, не знаєш, хто власник конкретної компанії, не підписаний на нього, або там алгоритм тобі не видав це, ти навіть і не дізнався би про цю можливість. На той момент багато бурхливого розвитку на хвилі революції по різних сферах життєдіяльності суспільства почалося. Багато нових бізнесів прогресивних, там креативний сектор розвиватися почав стрімко. І, типу, багато хто вже не сприймав можливість шукати співробітників старими інструментами, там, типу, великими агломераторами, вакансії і так далі, агрегатором. І, типу, я, коротше, да, створив сторінку і почав просто все, що я знаю, всіх, кого я знаю з прогресивних компаній, власників, в мене на той момент туди, да, вже був якийсь нетворк в цьому завдяки TEDx Київ. Почав просто туди репостити, і все, дуже швидко набралась там перша тисяча, дві, і потім... Тобто ти своє соціальний, але ж все ж таки бізнес,
почав максимально таким методом дизайн-мислення. Абсолютно. Просто запустив сторінку, мінімум ресурсів, нічого майже не вклав, виходить. Да, запустив сторінку, було дуже страшно, пам'ятаю, реально. Це називати, типу, робити перший крок, типу, а як позоритися, типу, зараз якийсь фейл буде. Ну, бар'єр це подолав. І дуже швидко, типу, відчув впевненість, бо побачив відгук, що воно, ну, типу, робить, є люди задоволені цим. Ну і у мене був одразу фокус. Я, типу, намагався виходити. Тоді там ця нова поліція, реформа запустилася, патрульної поліції. Я там одразу, типу, знайшов цих чуваків, які робили цю реформу в Києві. Кажу, давайте ми будемо допомагати, типу, знаходити людей в офіс, типу, там і так далі. Ми почали туди затягувати ці вакансії. Ми півтора року сам це робив перші. Ну, можливо, ти після Могилянки себе на ви. Ну, воно, типу, спрацювало в першу чергу через те, що цей підхід використав агрегації в одному місці. Потім, очевидно, це почали повторювати багато хто і на інших майданчиках. Наприклад, в Телеграмі я дуже довго опирався запуску телеграм-каналу, аж допоки не з'явилось там дослідження про. Те, що там багато людей, якщо коротко. Про те, що все-таки є підстави вважати, що немає там у Дурова. Дуров не сидить на крючку в ФСБ. Потім я ще більше переглянув свої підходи стосовно цього. Телеграм сьогодні, це монополіст і альтернативи йому. Телеграм монополіст серед певної аудиторії, все ж таки Viber у нас, напевно, ще так, ще так само монополіст серед іншої аудиторії. І, типу, якщо немає альтернатив для конкретної реалізації, для конкретних втілень, можливо, якісь компроміси припустимі. Моя улюблена фраза Андрія Бродецького, це, знаєш, канал технології медіа дизайн, виведіть десь тут, бо там цікаві речі він пише. Улюблена його фраза, що який месенджер найкращий? Там, де сидить аудиторія. Вітаю, Владе. Привіт, Ілля. Ми з тобою записували шоу «Довчилися» ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І коли ми зараз випускаємо випуски «Довчилися», звичайно, ми робимо поправку на те, як змінилося життя, бо воно у нас розділилося у всіх, напевно, на до та після. І перше у мене запитання, як взагалі ти відреагував на початок війни, тобто з власного досвіду, що ти почав робити, і як змінилася твоя компанія LobbyX, якою ти займався? Що відбулося? Був шок, був страх, як і у багато кого, бо в перший же день інформаційно-психологічні операції росіян були на піку і створювалося враження, що це дуже погано, що Збройні Сили не дають відсіч, і це якби теж інформаційна була пропаганда. Перший день був дуже важкий, і десь до обіду я там займався тим, що допомагав певним владним органам стосовно комунікації до громадян щодо того, що відбувається. Після обіду якось прийшов до тями. Ми за два тижні до вторгнення вже почали розробку, вірніше, відновлення проєкту «Опір.орг», який був активний під час Революції Гідності. І ми його в цей день вже галопом доточували і запустили ввечері. Це геолокаційна мапа була для цивільних щодо працюючих критичних об'єктів інфраструктури, від там мовно магазинів, лікарень, аптек, заправок до там пошти і так далі. Ці мапи використовувалися дуже активно. В перший місяць ми мали 500 000 унікальних юзерів. Перший місяць вторгнення. Ось це відбулося 24-го числа. Підвечір я вже організував відправку вантажу і відправив його через вокзал для своїх друзів з першого штурмового батальйону правого сектору на схід. Вони були в Авдіївці, там так само жорстка заруба почалася. Ми відправили цей вантаж першого необхідного, те, що потрібно було тоді. І ввечері Зеленський оголосив загальну мобілізацію. На наступний ранок я зі своїм кумом мобілізувався в Оболонський батальйон чи бригаду Оболонської територіальної оборони. Правда, теж там
з певними нюансами, бо ми потрапили якраз під перестрілку з ворожою ДРГ і розділилися, кому потрапив в інший взвод, в різні взводи ми потрапили. От, ну, в принципі, ось так відреагував. Далі була ще, далі перевівся в правий сектор. Після цього, коли вже було зрозуміло, що Київ не візьмуть російські війська, що їхній план по стрімковому бліцкригу захопленню Києва провалився, це десь вже було перші числа березня, я відчував максимально себе неефективним, просто будучи на позиціях, і перевівся працювати над забезпеченням, на тилову роботу в підрозділ. І почав розвивати цей напрямок, почав формуватися команди, ми почали допомагати з необхідними речами не тільки там промосектору, а багатьом іншим підрозділам. І так що ти питаєш, як змінилася робота в ОБІКС, то десь під кінець березня ми почали відновлювати роботу по наших клієнтах, яких ми мали комерційних закордонних. Вони дуже велику лояльність продемонстрували, а вже ж почекали і не заморозили контракти. Всі, всі наші міжнародні клієнти так чи інакше задонейтили немаленькі суми на Збройні Сили. Ось ми почали відновлювати рекрутинг. Вся наша команда була збережена. Там кожен подбав, заздалегідь ми це обговорювали, кожен подбав про свою там безпеку, яким чином хто буде діяти, якщо місто буде під загрозою. В перші там пару тижнів, понад три тижні, одна з наших співробітниць просто мешкала у мене вдома, наприклад, ось, бо її безпосередньо оселя була під загрозою. І ми нікого, а вже ж не звільнили, навпаки, там навіть за лютий ми там повиплачували надбавки, бо не було навіть не за лютий, на 25 лютого ми повиплачували за лютий з надбавками, бо ну така невизначеність, і можливо людям було б необхідно, наприклад, зовсім їхати, я не знаю, там за кордон, це типу додаткові витрати, тому типу вирішили такий спосіб якось полегшити навантаження. І, але ну, в підсумку команда розпрошилася по Україні, переважно центрально-західна. У нас, не буду там приховувати, з костяку команди лише двоє хлопців, включно зі мною, всі інші дівчата, тому там питання про долучення до там оборони не у всіх стояло. І, ну, в принципі, всі продовжували працювати над нашими контрактами. І згодом, власне, у нас почали з'являтися ще більше і більше замовлень від Збройних сил різних родів військ. Потім почали відновлювати свою діяльність державні інституції, типу Коробронпрому або там Ветеранського фонду, інших міністерств. І ГОшки почали відновлювати свою роботу. Словом, станом на зараз активно відбувається рекрутинг до державного сектору, до Збройних сил, в громадській організації. Ми працюємо в ще більш посиленому режимі, ніж раніше. Наші комерційні клієнти навіть українські відновили свою роботу. Тому ми займаємося своєю діяльністю безпосередньо і додатково багато нових напрямків реалізовуємо для Збройних сил. Окей. Ось мені просто далі цікаво. Сторінку там створити, зрозуміло, там ініціативу ти проявив, десь навчився в тому числі могилянці її проявляти, ну, там, брати певну відповідальність на себе. Далі це все ж таки повинно якось sustainable так працювати. Ти у когось навчався, брав якийсь, ну, досвід створення бізнесу. На жаль, менторства ніякого не було. Все ну, шляхом своїх помилок, проби помилок. Навіть, я тобі скажу, більше побачив можливість, типу, і запит, типу, і вчасно його реалізував. Угу. Ось так, типу, був такий, я зараз вже оцінюю буст успіху на початку цього всього. Там перші 8-10 місяців це було суто волонтерство, і тільки в кінці 2015 року я, типу, підписав перший контракт. Дякую Андрію Клименкові, до речі, що повірив тоді. Перший контракт дуже важливий. Да, дуже важливий. Підписав перший контракт на рекрутинг, винайняв свою подругу з TEDx Київ. Але це було, ну, це було серйозно вже, і потрошку почали крутитися колеса. Окей. Чи є якісь, можливо,
книги або поради, точні, які допомогли тобі розвивати гарний бізнес? Щось, що тебе навчило? Або ж ситуація, яка тебе навчила? Чомусь? І чому саме? Якісь майлстоуни, можливо, у розумінні цих речей? Я не скажу, що я, типу, якоюсь конкретною бізнес-літературою прям взяв приклад з якоїсь конкретної книжки. Такого не було. У мене, типу, якесь своє бачення є стосовно того, як потрібно, в принципі, жити, на яких цінностях будувати своє життя. І я ці ж цінності приношу в бізнес, і воно, в підсумку, дає результат, коли ти оточуєш себе людьми з такими ж цінностями. Можна сказати, що за тобою взагалі йдуть люди, тому що ти справді віриш у те, що робиш. Ти вважаєш це великою частиною складовою лідерства? Тому що мені здається, що у тебе саме такий тип лідерства. Дуже ідейний, і люди розуміють, що це... Це треба питати в них, але я вірю в те, що я роблю. У мене є довгострокова візія того, що я хочу зробити. І так, я озвучую своєму оточенню свої плани конкретні, навіть іноді там супердалекі мрії. І вони кажуть, що їм хочеться бути поруч. Ідеї і гроші. Як ти тримаєш баланс, наприклад, LobbyX? Тобто зрозуміло, що, можливо, ти б, так як це дуже ідейний такий соціальний проєкт, то у тебе є там певні принципи, з ким ти не працюєш, ще щось і так далі. І на цьому, напевно, ти втратив якісь можливі гроші, які би мог зробити. Ні? Напевно, втратив, але їх же можна було б знайти в іншому місці. Баланс, який баланс? До 2020 року сказати, що LobbyX був бізнесом, язик не повернеться, насправді. Це був соціальне підприємство, яке давало мені можливість абсолютно незалежно займатися громадською діяльністю дуже сильно, дуже глибоко інтегровано і переважно більшість свого часу. Що дуже важливо з точки зору незалежності, правда. Зрозуміло. Давай трішки про вакансії. Які взагалі, на який великий попит у роботодавців, на який великий попит у молодих людей, які шукають роботу? У нас треба розуміти вакансії тільки white collar jobs, типу, це все, що інтелектуальна праця, не робітничі вакансії. Сказати, що я можу так узагальнювати прямо по всьому ринку, важко, бо ми не ставимо собі за мету прямо от мати 100% покриття по кандидатах, по всьому населенню там України. Ні, ми будуємо нашу комунікаційну стратегію закритими каналами. Ми хочемо мати аудиторію по якості там освіти, компетенції, цінностей в верхньому кварталі. Окей. Тобто в нас ще ефективність у нас там в середньому статистику ми дивилися, що 77% кандидатів, які відгукуються на вакансії на нашій платформі, по базових вимогах відповідають вакансії. Тобто це дуже висока конверсія, 3 з 4. Окей, перефразую, а кого складніше за все знаходити? Зараз? Да. Айтішників. Серйозно? Так. Да. Вау. Тут інша специфіка. Якщо говорити про найпоширеніше, я можу казати і екстраполювати наш об'єм на весь ринок. Все, що стосується креативу і діджиталу. Це складніше за все? Ні, не складніше, це найпоширеніше. Найпоширеніше. Да, бо, умовно кажучи, сьогодні будь-який проєкт, компанія, організація не існує, якщо її немає в цифровому просторі. Тому обов'язково ця компанія, проєкт будь-що має мати там соцмережі, відповідно, СММ-ників, комунікаційників, дизайнера якогось і ПНС-ось. І уяви собі, от кожен це має мати. Їх найбільше виходить. Друга, напевно, по популярності вакансія – це проєктні менеджери. Так. Потім йдуть, напевно, адміністративні функції, там якісь там офіс-менеджери, адміністратори, секретарі такого характеру, аналітики, продажники, дуже багато, дуже великі вакансії. Ви ж спостерігаєте, це як взагалі змінився цей ринок вакансій? Можливо, якісь там
основні тренди чи моменти? Я так розумію, що багато хто втратив роботу, по-перше. По-друге, напевно, що змінились там пріоритети із найпопулярнішими, наприклад, вакансіями, розміщеннями і тому подібне. Що ти взагалі бачиш на ринку праці зараз з точки зору LobbyX? Якщо говорити про загалом, як змінюється ринок, зараз важко сказати, бо величезний вплив вже ж вторгнення, і багато просто підприємств вони функціонують через те, що вони там є на окупованих територіях або їхні там потужності знищені. Я думаю, таку якусь загальну аналітику краще можуть розповісти наші колеги там з Ворки, Артур, зокрема, якусь там статистику послід, засновник. По тому, що ми спостерігаємо, просто бачимо відновлення роботи там громадських організацій, бачимо відновлення в роботі державного сектору, відновлення серед українських компаній по найму програмістів. До нас навіть нові клієнти звертаються, буквально вчора ми підписали новий договір. Тому, мабуть, потроху ми будемо просто відновлювати всю ту саму структуру ринку, яка була до вторгнення, але в менших об'ємах, мені так здається. За якийсь час ще більше буде, напевно, запитів і потреб в людях, які будуть займатися безпосередньо відбудовою зруйнованих регіонів. Це робітничі професії, інженерні професії. І я так розумію, що от зокрема зараз, враховуючи, що ми починаємо втілювати великий амбітний проєкт з Збройними силами, ми так само будемо раді бачити і запрошувати цивільних людей, які готові працювати на бойових позиціях, підсилюючи спроможність Збройних сил. Спостерігайте, бо я вас сказав, вакансіями, вони скоро будуть, ще більше таких буде можливостей. Супер. Із моїх спостережень, наприклад, ми нещодавно розмістили вакансію на дизайнера, і у нас ніколи в житті не було настільки багато відгуків. Просто їх дуже-дуже багато. Якщо про це говорити, ринок перенасичений, спеціалістів більше, ніж вакансій, бо, я знову ж кажу, підприємства і працедавці мають кризу, пов'язану з війною. Це більш системні проблеми, а людей... Людям потрібна робота. Тобто це ж у людей так само є проблеми, але вони переїжджають і шукають далі роботу по IT-напрямку. Колосально змінилася статистика. Якщо раніше вакансій було більше, ніж програмістів, то зараз ми бачимо зворотну картину. Я думаю, що з дизайнером, з діджитал напрямком, з креативним сектором ситуація. Відповідно, напевно, багато спілкуєшся з партнерами, які виступають роботодавцями. Про які проблеми серед там молодого покоління, яке йде на певні роботи, вони кажуть, що, можливо, вони не довчили, або на що потрібно звернути увагу ось професійної точки зору? Я чую відгук більше не про те, що довчили чи не довчили. Більш молоді покоління сприймаються навпаки ще більш прогресивними, крутими, які можуть... що це відрізняється, але там, якщо порівнюючи покоління з поколіннями, мають ще більший інструментарій для того, щоб там ще раніше ставати ще більш крутими, ніж більш старші покоління. І в підсумку по компетенціях в СИОК, по там навичках, підходах, теж більшою мірою, але от те, що зазначають, є... проблема, я б сказав, це підходи, неправильно сказав, є проблема з підходами, коли, наприклад, рівень відповідальності страждає, або віддачі ставлення до проєктів, коли, наприклад, людина там приходить, може там спалахнути, включитися, і через місяць вже така, щось там, не моє. Так, також хотів про це. Не моє, там, потім. Або коли людина часто, ліберальні ідеї домінують, і людина дуже часто може, наприклад, не усвідомлювати свою відповідальність як члена команди і організації, і ставити власні там інтереси, часто вищі, ніж інтереси організації, компанії. І на цьому підґрунті багато проблем може виникати. Трішки більш егоїстичне покоління. Типу автономне, автономність така, відстоювання власних кордонів, там, де справді мають бути колективні інтереси.
оці моменти. Типу, от ці моменти озвучуються. А так, типу, здебільшого, якщо ти так зріз зробиш поколінь, те саме, типу, між поколіннями відбувається. Я просто сказав, що ще більш спроможними стають. Мені так здається, молоді люди. Ну так, я також, знаєш, помічаю, що вони якби більш швидко думають, включаються у щось, у них менший трішки бар'єр починати щось нове, тому що вони вже знають, що вони можуть подивитися YouTube чи ще щось і одразу знайти там, як саме з чимось новим працювати. Більш прогресивно. Да, у нас все ж таки більший бар'єр, тому що ми пам'ятали, що нам, щоб щось нове дізнатися, нам потрібно масив інформації великий десь шукати. Інтернет-діалаб, камон. Да, інтернет-діалаб. Але... Того його не було. Да, але ось ця штука з усідчивістю определенною, можливо, з розумінням, що не одразу потрібно там бігти кудись, можна там, що іноді у роботі бувають проблеми і так далі. Ну, так, типу, про це якраз могла би говорити освіта, бо як це, популярна культура говорить нам, що кожен може бути Іваном Маском прямо сьогодні. І, типу, всі ставлять високі амбіції і очікування. Ну, я чув там зараз вже останнє дослідження, що вже змінюється ця парадигма. Тобто там було домінування десь гедонізму в якихось колах, потім домінування оцього досягаторства. А зараз вже, типу, начебто, там дослідження каже, що мовить уже, типу, нові покоління більше прислухаються до свого внутрішнього світу і саморефлексують, і ідентифіковують те, що дійсно їм хочеться від свого життя. А не те, що створює імідж, що це круто, і типу, до цього треба не прагнути. Соціальний конструкт, а більше так. Да, слухай так. Себе і тому подібне. Ти пригадував, що до 20-го року LobbyX, язик не повернеться назвати бізнесом, потім ти вже, напевно, це більше позиціонуєш як бізнес. На пальцях розкажи, як працює зараз твій бізнес і які проби та помилки тебе навчали, щоб це стало так. Так, дійсно, ну, до 20-го року це більше була соціальна складова, домінувала в LobbyX. Ми допомогли запустити низку реформ, побудувати низку інституцій, забезпечити кадрами громадські організації, незалежні ЗМІ, але ну, це дозволяло мені можливість мати активну громадську діяльність. Але потім, типу, я зрозумів, що вже час трошечки відсторонитися від активної участі в громадській. Як зрозумів? Що навчило? Ну, часи змінилися, зрозумів, що якби моя там питомна вага мого внеску вже не настільки висока, що за там часи після Революції Гідності сектор активних небайдужих, зокрема, молоддю наповнився, і що є багато інших людей, які в ситуаціях, коли треба там включитися і проявити свою громадянську позицію і щось зробити, їх вже знайдеться більше. Тобто, да, там перед цим були випадки, коли там були ряд тем, коли ти там розумів, якщо, наприклад, ти не візьмешся за це там зі своїм якимось оточенням, ніхто це не зробить. Okay. Да. Зараз теж бувають іноді такі ситуації, але те, що наситився сектор, однозначно стало набагато більш активних молодих людей, які ми бачимо там виходять на акції, демонструють свою позицію, адвокують якісь зміни, започатковують якісь ініціативи. Це супер. І ми бачимо по тому, як люди відгукуються на вакансії LobbyX, бо там 80%, 70%, можливо, на платформі вакансії, це вакансії в сектор змін, як ми його називаємо. Ми бачимо, що все більше і більше людей хочуть працювати в цьому секторі з року в рік. І це я зрозумів, і ну, насправді давним-давно було усвідомлено, що для того, щоб якісь фундаментальні зміни робити в країні, їх, звісно, можна робити знизу вгору, можна робити згори вниз, але в будь-якому випадку важить спроможність і ресурси, які ти маєш, на те, щоб впливати. А для того, щоб мати більше спроможності і ресурсів, треба ну, трошки більше грошей мати. І склалися так обставини, що я зміг зі спокійною совістю трошки відійти від справ, умовно кажучи, від такої активної участі. І сфокусуватися на розвитку саме бізнесу, щоб побудувати типу хорошу велику компанію. У мене є амбіція там далі до ще більших масштабів, що дасть можливість і ресурси для того, щоб будувати і робити проекти, які змінять країну на краще,
ще більш ефективними, масштабними з рахунок цих ресурсів. З 20-го року пройшло 2 роки. Що LobbyX зараз? На пальцях, щоб всі зрозуміли. Сьогодні ми платформа з працевлаштування, де розміщуються вакансії. Знову ж таки, переважна більшість – це сектору змін. Ми досі допомагаємо і будемо далі допомагати змінювати країну в такий от спосіб, опосередковано знаходячи людей тим, хто дійсно її змінює. Там, наприклад, у нас є цілі критерії, якщо говорити про державний сектор, то це обов'язково має бути нульова толерантність до корупції в цих працедавців, прозорість і націленість на результати. Якщо це про громадський сектор, то це не просто експлуатація грантових коштів, а дійсно теж конкретні результати, не просто звіти перед донорами. Ну і ми допомагаємо незалежним медіа або медіа, які мають незалежну редакційну політику, і ми вочевидь це бачимо, зважуємо. Працюємо так само з бізнесом, у нас є вакансії бізнесу на платформі, але для нас дуже важливо походження цього бізнесу, його капіталу, дуже вважаємо на репутацію, тільки працюємо з порядними працедавцями. І друга наша частина бізнесу – це рекрутинг. Uh-huh. Коли, ну, тобто, там ти можеш просто розмістити вакансію, ми там її поширимо, у нас величезна кількість партнерів, ми їм всім супер сильно вдячні. Давай, вибач, перша модель – це я, наприклад, шукаю роботу, у мене є CV, і я його надсилаю вам і кажу розміщайте. Я за це ще сплачу. Сьогодні в нас немає модуля, де ти розміщуєш своє CV, і до тебе звертаються працедавці, але він буде незабаром. Uh-huh. Сьогодні в нас є тільки можливість відгукнутися на вакансію. Добре, тобто працедавець платить кошти. Так, щоб розмістити вакансію. І він потім, окей, і ви отримаєте кошти, якщо він когось найняв, чи ні, просто він, за розміщення? Ні, вони платять, да, за розміщення, за поширення, є різні там пакети. У нас є вакансії, які ми розміщуємо безкоштовно для от сектору змін. Є партнерська мережа, знову ж таки, дуже крута і велика, де там асоціації випускників університетів, молодіжні організації, освітні проекти, середовища якісь профільні, які допомагають нам от поширювати серед їхніх середовищ ці вакансії в сектор змін, uh-huh. зокрема. І такий спосіб ми якби так само їх опосередковано долучаємо до творення прогресу України. Добре. Друга так. модель. А друга модель – це класичний рекрутинг, коли приходить до нас там працедавець, каже, мені потрібно знайти конкретну людину, брифує нас щодо того, хто це має бути, які вимоги, uh-huh. обов'язки, умови роботи. І ми починаємо пошук, відбір, тестування і рекомендуємо найкращих, які точно підходять. Працедавець в підсумку з ними зустрічається, проводить співбесіду і, ну, пропонує роботу. Ну, зараз найбільший питомна вага в цьому бізнесі, в цій частині бізнесу – це рекрутинг програмістів. Угу. Бо всім потрібні айтішники, пандемія поширила remote-first підхід в роботі. В український ринок повходила величезна кількість компаній з Америки, з Європи, бо українські програмісти розумні, круті, спроможні, а коштують їхні послуги, ну там зарплата, мовно кажучи, все-таки поки що. Помітно, відчутно менше, ніж, ну, там, для бюджетів тих компаній, uh-huh. зарплатних фондів. Тому величезний попит сьогодні в нас, ну, дуже стрімко росте цей напрямок. Ми там за останні 2 тижні плюс 4 людини найняли, типу, в відділ IT-рекрутингу. Окей, я пропагую історію того, що помилки нас найбільше вчать, їх не потрібно боятися, навпаки, вони дають певний урок. Так. 3 твої помилки при побудові бізнесу, які тебе чомусь навчили? Ну, треба дійсно приділяти, це не тільки про бізнес. Uh-huh, uh-huh. Станом, наприклад, на 2018 рік у мене активних було паралельно 4 проекти, в яких дуже багато всього було зав'язано на мені. При цьому, що якби вочевидь там були вибудовані структури скрізь, багато делегованих було речей, були побудовані процеси, але, ну, це дуже кльово, коли це ти встигаєш робити, це офігенний драйв робити багато всього паралельно. І це супер сильно мені подобалося. Але я точно можу сказати, що на якихось overwhelming, не знаю, uh-huh. mind-blowing, надзвичайних результатів. Overwhelming, mind-blowing, окей. Okay. Молода публіка. Надзвичайних результатів, ну, напевно, ну, вкрай має пощастити, щоб досягнути з таким підходом. То фокус важливий. Фокус важливий. Окей, далі. Далі не треба йти, напевно, на компроміси щодо того, кого ти береш в команду. Угу. Це досвід, взагалі,
ну, тобто, коли ми працевлаштовуємо людей, це наша там професійна діяльність, ми опосередковано на це дивимося, да, зі сторони, коли ти сам будуєш свій бізнес, є різні обставини, і бувають обставини, коли інакше не можна, але в мене там були ситуації, коли я розумів, що я, скоріш за все, роблю помилку. І, наймаючи людину. Да, і, ну, типу, але я, ну, був змушений. Швидко прощатися, якщо розумієш, що не йде. Так, і, ну, знову ж таки, це ж залежить, швидко прощатися, якщо людина, ну, не критична для тебе. Так, звичайно, звичайно. І якщо є заміна, бо ти можеш швидко знайти. А якщо ні, то є різні підходи. Ну, от такі дві такі штуки я можу виокремити. І, власне, від, ну, я пропагую, там, не читаючи якусь бізнес-літературу, хоча, ну, там, мене надихнула книжка, біографія Ілона Маска, але там більше про його підходи і візію стосовно того, як він ставить цілі, як він до них рухається. Коли там, знаєш, його запитують, в чому секрет вашого успіху, Ілон? Ви там, типу, такий успішний підприємець. Типу, там, розкажіть, і чувак каже, ну, блін, я просто дофігіща працюю. Ну, от, да. Типу, реально, типу, треба, окрім таланту, окрім, типу, якогось прогресивного підходу, інновацій, розуміти, що, ну, типу, без тяжкої праці високих результатів не досягнути, це точно. І тут якраз вступає оцей момент, що ми згадували про мінуси поколінь молодих, про те, що дуже часто цей, ну, не досягається результат саме через те, що там особисті якісь кордони або власні інтереси, відпочинку і так далі, вони заважають цього успіху досягати. Досягають успіху ті, хто долають оцей бар'єр. Так, так, так. То над силу рухаються попри всі помилки і складнощі, і таки долають. Це остання миля, яку треба проходити. Застосовую просто цінності і підходи, які в житті скрізь застосовую. Треба бути щирим, відвертим з усіма колегами, партнерами, клієнтами, чесним, відкритим, прямим. І називати речі своїми іменами, з повагою ставитися, толерувати там ініціативність, відкритість. У нас дуже гнучкі там підходи всередині команд і в TEDx, і в LobbyX. І немає якоїсь там, не знаю, жорсткої субординації або якихось жорстких рамок. Все дуже гнучко. Всі знають, для чого вони в команді. Я намагаюся будувати філософію співвласності. Коли там хтось каже з колег, що типу, іду на роботу, або там іду з роботи, мені так ріже, я кажу, це не робота. Типу, ми, ну, типу, всі, коли там погоджувалися, вступали в команду, всі відзначали, що їм резонує місія. Вони хочуть бути до неї приналежними. Кажу, ну, ребят, ну як це можна назвати роботою? Ну, типу, ну, понятно, в мене, як у власника, фаундера, там десь воно, як своє дітище, ну, да? Звичайно, так, да, я розумію, що це називають, і так і є, але, ну, типу, загалом, ну, я бачу прояви того, що люди до цього ставляться, як дійсно до справи своєї, і в нас там навіть там фінансова модель побудована таким чином, щоб кожен відчував, що він навіть має, ну, власність в фінансовому вираженні, типу, від результатів. Окей, слухай, багато хто з нас, це останнє, напевно, запитання про такий підприємницький шлях, я думаю, багато хто з нас так чи інакше обирає певну рольову модель, на яку якось орієнтується і в якої чомусь навчається. От у мене, наприклад, коли я там працював науковцем, у мене була така рольова модель Річард Фейнман. Це Нобелівський лауреат з фізики, мені дуже подобався, да, його підхід до життя, і я коли читав його книжку «Sure, Joke, Mr. Feynman», я теж читав. Так, я, звичайно, орієнтувався, що так, я буду чуваком, який ходить в бари, одночасно з цим розумний, і там, ну, все буде ось такий мікс, мені подобається, я буду трішки дитиною, і це мені допомагало, насправді. При побудові бізнесу ось цей мій такий дитячий трішки відношення до життя, десь авантюризм і так далі, який я підчеплював там і розумів, так, все нормально, можна бути не просто там серйозним клерком, щоб чогось досягти, як будував соціум, але у мене була така рольова модель. Чи є у тебе, можливо, серед підприємців або серед людей така рольова модель, і чому ти навчаєшся у цій рольовій моделі? Ну, не знаю, мені з підприємницького світу, попри всю там критику, все одно там, типу, я виокремлюю для себе як приклад, ну, Маска. Так. А ти читав Айзексона чи його біографію? Так, да. Да? Ну, це біографія, так. Да. Угу. Ну, типу, слідкую там. Але... Що, які саме риси і що ти для себе наслідуєш там? Ну, більше за все подобається те, що людина мислить масштабами найбільшими, які можна уявити сьогодні на планеті, ставить ці цілі для себе амбітні і
втілює їх, вважає їх реалістичними і рухає фактично технологічний в чомусь прогрес mm-hmm. людства. Тобто, ну, такий глобальний погляд, і це ж водночас і частково така глобальна відповідальність за умовну цивілізацію з точки зору її прогресу, це хороший підхід. Масштаб. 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 Не знаю, чи ви уважна публіка, але ми пересіли. Поки ви про це думаєте, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, поставте лайк, напишіть коментар. Він просуне ці відео в мережі, а вони ж надзвичайно важливі. Влад класний гість. Будь ласочка. Окей. Так, тепер поговоримо про TEDx. Ура! Влад Грєзєв привіз надпопулярний формат конференції. Не можна так казати. Не можна так казати. Я не приніс його. Добре. А що ти зробив з ним? Взагалі, розкажи, будь ласка, що таке TEDx. Можливо, хтось не знає. Ну, це такий вже, напевно, рух цілий глобальний. І він проявляється в тому, що це події, схожі на конференції, де виступають прогресивні спікери з усіх абсолютно можливих тем, доносять якусь свою прогресивну думку варту поширення, ідею варту поширення. Ось це записується на відео, викладається на там сайт TED.com, викладається на YouTube-канали TED і TEDx. І це от такий новий формат отримання знань, новий спосіб їх поширення, бо є близько, окрім центрального TED, який відбувається там у Ванкувері центральний, є там інші центральні формати, там немає X. TED, TED Live, TED Women і так далі. Що означає X? Ну, фактично, люди можуть отримати ліцензію на проведення події в форматі TED, як це відбувається в Ванкувері, для свого міста, навіть вулиці, площі, університету. Можна провести в себе там на роботі для своєї компанії, відповідно. Це все буде так і називатися. От є TEDx Київ, подія, яка проводиться для київської спільноти, uh-huh. фактично. Ну, і вона в Україні, там, напевно, є центральною українською подією. Ти вигадав це проводити в Україні? Ні, до мене були інші ліцензіати. Програма TEDx започаткована була в 2009 році. Я прийшов в команду в 2012 році як волонтер, взагалі не знаючи, типу, що це таке. Абсолютно випадково потрапив туди, мене затягнув мій однокурсник. Ось. Волонтери просто там якісь носив? Носив, так, крісло мішки там. Сміття прибирав, розкладав мерч, сумки, ну щось таке. Uh-huh. Мене там помітили, запропонували щось в команді. Ну і там, 2015 року я став ліцензіатом і керівником, а в минулому році делегував виконавчу керівничу функцію своєму там наступнику і лишився тільки ліцензіатом. Це така собі функція наглядової ради. Ну, бо дуже багато вже ми зробили, виросли в організації. Це вже така дуже потужна, але в той час волонтерська організація, ліцензія зобов'язує нас бути волонтерами. Ось так. Добре, і це дуже класна історія для тих, хто нас дивиться. Тобто, справді, можна дійти із волонтера до керівника великої організації, якщо ти маєш наснагу, там, якісь якості, так? Ти гарно виконував свою роботу, дуже гарно вкладав мерчі, до тебе підходять, а не хочеш тепер дуже гарно проводити всю конференцію. Ну, це поступово відбувалося. Добре, і я, ну, трішки розкажи, щоб люди розуміли, що такий шлях також можливий. Ну, я не пам'ятаю точно, як я себе проявив, коли був волонтером. Ну, якось, напевно, проявив, напевно, ініціативність. А, ну, точно. Я підходив до нашого керівника волонтерів, Тараса Перендя на той момент, і питав, що, чим... Чим ще допомогти? Правильно. Ну, так. Да. Отак і питав. Кажу, давай, хочу ще робити, бути корисним, типу. Mm-hmm. Напевно, це мене відрізнило від інших. Типу. Він покликав мене в команду підготовки, команду спонсорів і партнерів. От, потім він пішов, я, типу, лишився очільником цього напрямку. Потім відбулася революція, і в нас наша координаторка, ліцензіатка взагалі виїхала в інше місто. Ми дуже під питанням ставили, чи нам треба взагалі проводити івент, бо у нас закінчився термін ліцензії, публіка там фідбек давав, що якраз нові часи і купа питань типу в суспільстві, і треба якраз такі майданчики, як TEDx, де прогресивні ідеї озвучуються, нові ідеї актуальні на той момент, треба якраз використати, щоб поширити і відповіді дати на цей запит.
І ми вирішили за 3,5 тижні до кінця ліцензії зробити івент з нуля. Це помилка, не робіть великих івентів з крутим брендом, з яким ви відповідаєте і маєте все ексно робити. Не робіть за такий термін події. От, ви ми зробили. Типа, це було чуть-чуть факапно, але в той момент не було координатора жодного центрального. І ми домовилися, що кожен буде тягнути свої напрямки. В підсумку так сталося, що я помічав, напевно, так сталося так. Зараз підсумок такий, що я поміщав там різні факапи з різних інших напрямків або речі, які ніхто не робив, і, умовно кажучи, кажуть, брав цю відповідальність на себе, вирішував ці проблемні точки і так чи інакше зробив так, щоб воно все вкупі спрацювало. Там попередники, які були в команді старші, напевно, це оцінили, запропонували мені очолити команду, я навіть не очікував. Добре, і ну дивись, це TEDx, це певна просвітницька діяльність. Є навіть там дослідження, які кажуть про те, що багато хто використовує ці ролики, відеозаписи, напевно, у навчанні і тому подібне. Я був спікером на TEDx у вас. Це співчуваю. Це безумовно плюс вашої компанії. Співчуваю та радий за тебе. Да, да. Це безумовно великий плюс появи TEDx в Україні. Ми дуже вдячні. Да, я також дуже вдячний, насправді я жартую. Але подивіться відео обов'язково, дайте лінк. Лінк. Там дуже цікаво, особливо початок найважливіше. Да, формула Остроградського Гауса, обов'язково подивіться. І таке запитання, як ти думаєш, навіщо взагалі, ну яку просвітницьку місію несе TEDx? Чи розумієш ти, до яких змін це призводить? Чи розумієш ти, до яких змін призводить, наприклад, коли ти дивишся певний TED? Ну, дивися, формат, що передбачаєш, що є якийсь, якась ідея дуже прогресивна, має бути унікальна, або унікальний погляд на якусь ідею, щось така, якась сакральна квінтесенція, яку людина хоче донести, щоб змінити погляди великої там, частини аудиторії. Це обов'язково досвід людини, так чи ні? Це або досвід, або, наприклад, там є виступи, де презентують на TEDx наукові відкриття. Окей. Наприклад, Окей. Або технологічні якісь типу штуки. Це теж досвід, але ну там це не про все життя людини там йдеться, а про якийсь там його. Чи можна сказати, що це популяризація, тобто спрощене донесення складної так, якоїсь інформації? Так, обов'язково. Запаковується це все простою мовою, щоб пояснити, чому ця ідея дійсно настільки цінна, чому дійсно ну, треба її там взяти до уваги, прислухатися, можливо, змінити свої погляди, своє життя змінити ну, там, під впливом цієї ідеї. Запаковується це в дуже простий формат розповіді, оповіді, сторітелінгу, де навіть суперскладні речі пояснюються простою мовою, включають аудиторію, дозволяють аудиторії подивитися це очима спікера, відчутися на собі, відчути цю там проблематику. І це може перевернути дійсно життя людини, ставлення до речей. Наприклад, той же Геннадій Махненко. Я от завжди приводжу приклад, який вплив від TEDx Київ, типу, ти бачиш. Я кажу, от у нього був виступ про всиновлення. І люди, коли він закінчив, якщо ти пам'ятаєш, це ж якраз був той день, в який і ти виступав перший день. Люди після виступу, ну, вся зала стояла оплесками, його проводжала стоячи, і багато людей були в сльозах. Я відповідаю, якщо хоча б одна людина, яка була тоді в залі, або яка подивилась відео на Ютубі, надихнулася на те, щоб всиновити дитину з дитячого будинку, ну, от всі мої зусилля, всіх років, які я посвятив цьому волонтерству, ну, типу, не дарма. А який, можливо, TED на тебе дуже сильно справив враження? І ти можеш сказати, що вау. Та їх кілька таких є. Ну, там, з останнього, наприклад, виступ Керол Кадвавадер про Брексіт. Як відбувається вся історія, дуже так до мурашок показує особливості сьогоднішнього світу інтернету. Я можу, напевно, там дати посилання, щоб, типу... Так, вони всі будуть. Кілька там топ-5. Ну, там є у Івана Маска 3 виступу, можна їх послухати, чи добре, 2. Тобто, тобто ти надаш посилання і круті теди, які рекомендує людина, яка... О, можна кумівство використати? Звичайно. Хоча на той момент ця людина не була зі мною цим пов'язана, але потім Стас Гречишин, TEDx Youth at Kyiv, 2019 рік, про вагончик, який зміг, я думаю, що для української публіки, для української молоді дуже, дуже буде влучно. Це про влучно. Реформи, реформу охорони здоров'я? В тому числі. Ага, окей. Добре.
Дуже дякую. Ми надамо всі посилання про круті виступи, які рекомендує Влад, а він на цьому знається. Це точно. При підготовці TED-у використовується дуже важлива навичка, яка там World Economic Forum вважається надзвичайно важливою. Це public speaking. Mm-hmm. Судячи з досліджень, public speaking – це один із найважливіших скілів, який необхіден для швидкого кар'єрного зростання у наші там постпандемічні, скажімо так, часи в тому числі. Наскільки важко готувати спікерів? Наскільки ти бачиш виклик у цьому? Як ви готуєте їх? Чи всіх можна навчити паблік-спікінгу? Та як? До речі, паблік-спікінг, але я б сказав, взагалі там для успіху комунікабельність, вміння доносити свої будь-які думки, не тільки на публіку, теж важливо. Чи всіх є складні випадки, коли дійсно прям важко з точки зору якихось особливостей характеру, якості людини, ну, от, ти про мене, так? Вийти на сцену, відкритися, відчути впевненість в собі. Там є прям ряд таких блокерів, з якими можна працювати довго і долати їх. Десь, можливо, це там якісь травми, які можна там звернутися до терапевтів. А можеш навести якісь приклади, коли ви, ну, ось приклад, там, наприклад, такого-то страху у людини, ви з нею працювали так-то, і у неї вийшло в результаті так-то. Ти знаєш, у нас от тут така ж кореляція. Спочатку ми ж робимо, у нас дуже велика, дуже складна система відбору спікерів, селекції. І ми, ну, спочатку сіємо на контентному рівні, на ідейному рівні. І в підсумку ті, хто доходять до офлайн-репетицій, це ті люди, які вміють говорити насправді. Більшою мірою, типу, для них, ну, тобто, немає таких прям складних випадків. Не було жодного. Бо, типу, той зміст, ті ідеї, які вони, ну, типу, кристалізували і подали, і вони пройшли відбір, це вже говорить про певний досвід цих людей. Зрозуміло. Що вони так чи інакше мають якісь навички даці. Тобто є десь краще, десь гірше. От, наприклад, там, коли ми працювали там, з Денисом Бігусом, він каже, я просто вивчу весь текст на пам'ять того, що я журналіст, я, в принципі, звик вивчати тексти на пам'ять, коли на камеру не диктовую. Ми такі, ну, взагалі-то в нас так не роблять. Я каже, я хочу так зробити. І вийшло. Так, ну, і да, зробив. Так і зробив. Розкажи тоді, будь ласка, як взагалі ваша програма підготовки працює? То все рівно до вас той, хто приходить, він, ну, не виступав до цього в форматі TED-у, і я скажу зі свого досвіду, це складний формат доволі. Тобто лаконічно взагалі говорити, це взагалі складно. Особливо про те, що ти любиш. Можливо, якісь хінти при підготовці такого роду презентацій, виступів, вони допоможуть людям при підготовці пітчинг, презентацій любих інших. Основні засади, можливо. Ну, обов'язково треба виокремити дійсно головну ідею, яку хочеться донести. Її прям треба кристалізувати, знайти, в залежності від того, на яку це аудиторію, що ви хочете донести, який формат події, ну, типу, це може залежати. Побудувати довкола цієї ідеї, ну, логічну структуру. І тут ми там максимально просте правило застосовуємо. Ми кажемо, то уяви, що ти, там, спікеру, що ти зустрівся зі своїм старим другом, якого не бачив дуже давно. Зустрівся там і сіли, ви, не знаю, на кухні, отак ми з тобою тут на дивані, типу, навили по келиху пива, і ти хочеш цю ідею донести, обґрунтувати, щоб ця людина думку, да, поділитися чимось, щоб ця людина її зрозуміла, от усвідомила і прийняла. От ви просто давно не бачились, і типу, цей треба прибіл, типу, заповнити чимось. І в такому випадку буде розмова, буде оповідь. Типу, і цей структура і має на цьому базуватися. Коли ти спочатку, ну, це різні бувають структури, але там умовно базова. Спочатку там розкривається проблематика, потім контекст, потім людина, типу, там, можливо, потроху починає розповідати конкретику щодо того ідеї. Тобто є якісь певні шаблони того, як побудувати історію. Да. Потім аргументація, і потім там в кінці якась резолюція, call to action і так далі. Ну, це там класична структура сторітелінгу, допустимо. Є різні формати. Структура, і структуру треба наповнювати. І треба розуміти, що це має бути зв'язок і дуже неформальна мова, яка, ну, просто сприймається на слух. От як другу. От як другу, який, наприклад, ти йому про якусь метафізику хочеш розповісти, він нічого в цьому не розуміє, але має зрозуміти основну ідею.
Окей, зараз також буде навчальний момент, напевно, для аудиторії. Ви ж, окрім того, що людина щось розповідає, позаду неї є презентація. І на TED, як я дивився, на нашому точно, на TEDx Київ, завжди презентації гарні. Якісь принципи розробки гарних презентацій? Ну, в нас окремі партнери цим займаються, але да, основний принцип не відволікати графічним супровідом від спікера і від його мови, тобто mm-hmm. увагу, і використовувати графічний супровід тільки коли воно дійсно потрібно, може підсилити, акцентувати, або без нього, ну, типу, думка не розкриється. Ну там якусь, не знаю, статистику показати, або якщо розповідаєш про комету, показати фотографію. Да, типу, mm-hmm. уявіть комету. Ну, так, або так, подивіться на комету. Ну так, звичайно. Ну, типу, там, так. От вона конкретно така, і от там ота пімпочка, якраз про неї mm-hmm. я говорю. Ну, типу, різниця ну, ж є. Ну, звичайно, так. Вот. І тому ми максимально намагаємося уникати, в принципі, слайдів. Але mm-hmm. не використовувати тільки тоді, коли прям супер потрібно. Оце основний mm-hmm. підхід. Ну і там вже є по безпосередньо композиції, наповненості, стилістиці. Mm-hmm. Що має бути не писати великий текст, який ти повторюєш слово в слово, там да. такі речі. Якщо ви бачите слайд, який схожий просто на сторінку тексту з книги, ні. Mm-hmm. Прям no. Ну, можна, я можу рекламувати наших партнерів, в них там, напевно, щось є на сайті. Репрезент? Який... Ну, да. Репрезент. Значить, ти. Це він зробив. Репрезент. Дуже круті хлопці, які розробляють презентації і для TED, і для багатьох інших проєктів. А ще ми разом з ними розроблювали курс презентації у PowerPoint. Дуже класний. Приходьте, навчайтеся. Все ж таки, а де ти навчився, ну як ти вчився керувати такою організацією? Це ж зовсім інше, це вже не бізнес. Да, це... Які там були, топ, напевно, три помилки? Та жесть, коротше. Ну, давай. Ну, волонтерська організація – це специфіка всім волонтерам, по-перше, низький уклін, і всім волонтерським організаціям. І лідерам, зокрема, ну, це, типу, непросто дуже, бо людей там тримає ідея і тільки. Угу. Типу, угу. ти за це не платиш гроші, немає підписаного там контракту цивільно-правових відносин або трудового, да? Типу, і обов'язково, ну, типу, це завжди дуже крихка може бути історія. Складність волонтерських організацій в тому, що вони можуть існувати тільки тоді і бути дієвими, коли люди, які на щось свої зобов'язання висловлюють, комітменти, да, вони їх виконують. Тільки uh-huh. такий спосіб воно якось рухається. Коли щось десь хтось обіцяє і не робить, воно або крах якийсь, або зупинки, або деградація. І от складність всьому цьому знаходити баланс між тим, щоб люди все ще були на драйві і вмотивовані там виконувати місію, і водночас мали спроможність і можливість це робити, бо в них uh-huh. є купа ще своїх справ. Дуже великий шлях. Наприклад, там івент мій перший в 15-му році, коли я, типу, керував, як зараз команда там відгукується, що, типу, я просто за мікроменеджерів усе. Типа, mm-hmm. і, скоріш за все, так і було. Я там 3 місяці фултайм цим займався перед подією. У нас був насправді новий рівень по якості, по масштабам там, і так далі, по продакшену. Ну, довелося закривати там ті речі, які, типу, я розумів, що, типу, не будуть там закриті, або не будуть настільки якісно закриті, наскільки я би хотів. І потроху, якраз я б сказав, більшою мірою TEDx мене прокачав з точки зору управлінця. Там наступний був інший, наступний ще інший. Я навчився там делегувати, навчився виявляти сильні, слабкі сторони людей, кому які речі краще делегувати, як краще мотивувати, знаходити можливості для того, щоб кожен відчував себе гармонічно. При цьому в TEDx, ну, в TEDx Київ, була певна спадковість, і, умовно кажучи, не всіх членів команди набирав я. Не всім я казав фінальне слово так. І у нас в підсумку так чи інакше виникли певні всередині, як і в багатьох організацій, навіть там, де брали там лідери, давали фінальне слово, виникати там почали внутрішні конфлікти і так далі, і так далі. І це все супер важко. Ми намагалися завжди знаходити консенсус і рухатися далі, застосовувати різних людей з різними підходами, з різними поглядами для того, щоб цей такий конструкт, організація була всебічною. От, ну, в підсумку, ще досвід, напевно, дає ці навички. Управлінські навички, ну, типу, їх вичитати в книжці, звісно, можна поради, але це точно на практиці. І немає досконалості в цьому, я впевнений. Типу, так, 100%. Щодо управління, координації,
типу, people management, це прям... Це, да, дуже така наука біхевірійська і непроста. Три поради тим, хто планує зробити свій івент. Треба в першу чергу, і це ключова річ, подбати про програмну частину. Тобто ядро, яке ви пропонуєте там споживачу, це те, для чого ви робите івент. Івент – це обгортка, це форма подачі цього контенту. Це основне. Ну, типу, це прямо одна перша порада. Фокус треба зробити максимально на цьому. Якщо продакшн буде... все решта буде, типу, там таке собі. То вже нічого не допоможе. Ні, ну, типу, але якщо продукт буде крутий, то, типу, ну, продукт зацінять і скажуть, покращить. А, фон, зрозуміло, покращить. Все. Ну, типу, це ключове. А якщо, наприклад, буде помпезний крутий продакшн, а продукти, контент, фігня, всі скажуть, що ви просто шахрай, на що ми заплатили за це гроші. Да, бо цінності ніякої воно не дало. Ну, типу, красива обгортка – це не про що. От це якраз про принцип бути, а не здаватися, як я так само сповідую і в роботі, і в бізнесі, і скрізь в житті. От його треба застосовувати, в тому числі тут, того, що є купа там інфобізнесів, які класно виглядають, а по факту, типу, пичка грошей. Марафоніш желання. Окей. Я хочу сьогодні, як і завжди, розповісти вам про картини, які у нашій студії. Адже у кожному випуску ми розповідаємо про українських художників, і у нас тут знаходяться їх картини, які вони нам надають. І сьогодні у нас авторка картин Кейт Доманська. Художниця зображує реальність та її персонажів такими, якими вона їх бачить. Бачить вона їх такими, як ви зрозуміли. За основу сюжетів найчастіше обирає сцени із соціального життя, концепти та образи, які існують у поп-культурі, та певним чином інтерпретуються нею. Посилання на сторінку Кейт під відео. Будь ласка, переходьте, дивіться. І ми дуже вдячні Кейт за те, що вона нам надала картини у студію. А тепер бліц! Дивитись чийсь TED-ток чи виступати самому? Поки що дивитись. До речі, чого ти не виступав на TED? Ти ж міг. Я думаю, що прийде ще час. Супер. Work-life balance чи перепрацьовувати заради великих цілей? Працювати заради великих цілей з work-life balance. Коротше, хитрець який. Да, типу, ну, тобто першим все рівно ти назвав працювати для великих цілей. Да, я, типу, можу сказати, що у мене work-life balance з'явився тільки там в останні кілька років. Типу, запуск LobX – це була робота 2 тижні з одним вихідним на 2 тижні. Ну, типу, постійно. Зрозуміло. Велика відповідь для бліцу. Бути частиною великої команди чи активним гравцем у маленькій? Велика команда. Окей. Нетворкінгова тусовка чи вечір вдома з книжкою? Нетворкінг. Головний вчитель у твоєму житті? Ілон Маск? А, ну, вчитель чи будь-хто? Ні, будь-хто. Головний вчитель у твоєму житті? Там, тато, Ілон Маск. Українське суспільство. О, клас. За що найбільше любиш Київ? За його драйв, темп, настрій. Угу. Що тебе найбільше качає в роботі? Відчуття, ну, типу, імпакту, впливу на інших, на там суспільство, людей, яких ми працевлаштовуємо, на організації, куди ми працевлаштовуємо. Курсера чи Едера? Едера. Дякую. Тільки тому, що хоча б я дивився більше на Едері. Круто. Дуже дякуємо. Кидайте ту Курсеру. Насправді залишилося небагато. Декілька позитивних прогнозів від тебе щодо майбутнього, як навчання, так і роботи. Що можеш сказати? Якщо є таке, звичайно. Я думаю, що є. Ну, однозначно, Україна і українці в підсумку цього повномасштабного вторгнення як суспільство стануть ще більш дорослими, ще більш зрілими, спроможними, зміниться структурне розуміння того, хто ми є, усвідомлення себе частиною
суспільства, усвідомлення своєї приналежності до держави зміниться, і вже змінилося ставлення до держави, ми це вже спостерігаємо. І це на рівні світогляду відкриє багато нових можливостей для того, щоб будувати сильну і спроможну країну, державу. Зокрема, я впевнений, що ще більше людей будуть бачити свою місію життя для того, щоб долучитися до відбудови, для того, щоб долучитися до розвитку України. І ми матимемо величезне зростання і прогрес по всіх напрямках. І цей шанс використаємо. У нас буде новий супер потенціал і новий шанс для того, щоб побудувати країну нашої мрії, прогресивну країну. І освіта буде розвиватися новими темпами. І всі напрямки. Я в цьому максимально переконаний. Це був Влад Грєзєв. Я кажу Владу Грєзєву. Дякую тобі за те, що взяв участь у нашому шоу. Дякую, що запросив. Так, я сподіваюся, що твоя рольова модель послугує для багатьох дуже цікавим супровідником у житті. З вами було шоу «Довчилися». Дякуємо, що дивилися нас. І ще ви нас точно побачите, тому що у мене ще не закінчились друзі цікаві. До зустрічі!